30 медалей на чемпіонаті світу з лижних гонок та біатлону серед паралімпійців здобула збірна України. Це абсолютний результат, враховуючи, що з усіх 14 спортсменів нашої збірної нагороди виграло 10. У США українські паралімпійці здобули 9 золотих медалей і друге загальнокомандне місце. Для порівняння, треті німці виграли лише 3 медалі найвищого гатунку. Першими стали росіяни, в яких, щоправда, і команда втричі більша за нашу. Одним з найяскравіших тріумфів наших дівчат у біатлонній гонці став випадок, коли Олександра Кононова, Людмила Ляшенко та Ірина Буй окупували п'єдестал і виграли всі 3 медалі. Напередодні наших спортсменів як героїв зустрічали в Борисполі. 30 медалей. Такого результату наша команда ще ніколи не досягала. До того ж, у складі збірної є й абсолютна світова рекордсменка. Олександра Кононова здобула аж 7 медалей, 6 золотих і 1 срібло. Це абсолютний рекорд чемпіонатів світу.